9 червня у Чернігові стартував фінал чемпіонату України «Дитяча ліга з волейболу» серед дівчат 2007 року народження. Поборотися за звання кращих сезону 2021 до обласного центру з'їхалося 8 команд з різних куточків країни – Полтави, Рівного, Івано-Франківська, Запоріжжя, Вінниці та Хмельницького. Матчі проходитимуть впродовж 5 днів. Збірна команда юних волейболісток, вихованок Чернігівської обласної дитячо-юнацької спортивної школи, відкрила марафон змагань. Наші дівчата зустрілись у волейбольному спарингу зі збірною Івано-Франківська. Дівчатка в нас хороші, але все залежить, як вони зіграють, як вони покажуть характер, скажімо так, у всіх іграх своїх, тому що команди досить сильні. Буде зіграно сьогодні 4 гри, це на кожний день вони грають по 4 гри. Команда грає одну гру тільки, і ігри проходять з 3 партій. Поки тривають запеклі волейбольні баталії, спортсменок активно підтримують вболівальники. Я вболіваю за свою Чернігів, за дівчат цього року, бо ми з ними тренуємося, я їх добре знаю. Ми вболіваємо за нашу команду, ми їх підтримуємо та думаємо, що вони займуть перше місце. На трибуні активно плескає в долоні і тримає кулачки за учасницю нашої збірної Валерію Довгошапко і її родина. Ми не дуже переживаємо, ми просто живемо цим. Волейбол – це для нас все. Ми самі волейболом займалися, наша донька займається, ми їздимо по змаганням, ми стараємося, ми допомагаємо команді, ми просто в цьому живемо. Ми бачимо, як наші діти радіють цим перемогам, ми відчуваємо це більше, ніж вони навіть. Налаштована на перемогу і збірна команда дівчат з міста Рівного, які гратимуть після Чернігова та Івано-Франківська. Поки триває чергова партія гри, дівчата радяться і дають одна одній поради. Будемо грати проти Полтави, нас максимально, ми тільки готові рвати. Перша гра зустрічі закінчилась перемогою чернігівських дівчат. У кожній з 3 партій вони впевнено здолали суперниць. Довго тренувалися, старанно, ми сподіваємося, що це все не задарма. Задоволена, бо ця перемога перша. І вона нам була потрібна, щоб іти далі, до фіналу, попадати до четвірки. Наступний матч чернігівські волейболістки зіграють 10 червня. Змагатимуться з командою з Рівного. Чернігівська команда «Юність» зіграла у фіналі чемпіонату України Ю-14 дитячо-юнацької футбольної ліги. Її суперником стала зірка з Кропивницького. Матч проходив у Тернополі. Перший тайм не вирізнявся великою кількістю видовищних та небезпечних моментів, але вже на 15-й хвилині Микита Дорош отримав вдалий пас і, майже не зустрічаючи опору від захисників та воротаря, вивів «Юність» уперед. На 37-й хвилині голкіперу зірки забракло зовсім трохи зусиль, аби заблокувати удар Володимира Хоменка, і на перерву чернігівці пішли з комфортним рахунком 2-0. Лише у другому таймі їхні суперники спромоглися забити один гол, але не більше. Таким чином чемпіонами України з юнацького футболу Ю-14 вперше в історії стали хлопці з Чернігова. На додачу Рустам Баєв з юності отримав звання найкращого воротаря, а Микита Дорош став найкращим нападником. Чернігівський атлет Вадим Журба виборов срібло на чемпіонаті України серед молоді, який проходив у Бахмуті 8 та 9 червня. Про це повідомили в управлінні сім'ї, молоді та спорту Чернігівської міської ради. Вихованець ДЮСШ атлет Чернігівської міської ради Вадим Журба у змаганнях з метань диска показав результат 48 метрів 91 сантиметр. Крім того, чернігівка Юлія Лобан стала чемпіонкою в семиборстві, а Наталія Михальченко завоювала срібло в бігу на 3000 метрів з перешкодами. 21 медаль різного гатунку вибороли чернігівські спортсмени на чемпіонаті України з рукопашного бою серед юнаків та дівчат. Турнір проходив у столиці, зібрав понад 600 учасників з 18 областей країни. Змагалися спортсмени на 5 татамі у 3 напрямках. Розділ демонстрації техніки – легкий та дозований контакт, в якому дозволені і удари, і китки, і больові прийоми. Змагання проходили в вікових групах 10-15 років. Діти були розділені на вікові категорії. І в кожній віковій категорії були вагові категорії по 5 кг. У цьому році дуже була велика конкуренція, тому що в вагових категоріях було присутньо від 20 до 25 спортсменів, і щоб дійти до фіналу, потрібно було провести не менше 4 поєдинків. Та щоб виграти фінал, це 4-5 поєдинків. Дуже потужно, скажімо, виступили. Це і злагоджена робота тренерського колективу, так і спортсменів. Вони віддалися повністю свої зусилля,
на поєдинках і показали дуже хороший результат. Чернігів представляли близько 50 спортсменів, які вибороли 6 перших, 7 других і 8 третіх місць. 12-річна Олеся Демченко у лавах рукопашників тільки 3 роки, а вже завоювала трофей всеукраїнського рівня. Дівчина гордо тримає у руках свою першу золоту нагороду і ще до кінця не усвідомлює, що отримала звання найсильнішої. Змагалася дівчина у ваговій категорії 40 кілограмів. Це було дуже складно. З моїх конкуренток мені було складно виграти першу дівчинку, бо у неї був пояс більший за мій, і відповідно вона, значить, займається більше, ніж я. Але мені вдалося її виграти. Мені хочеться далі йти, отримувати чергові нагороди. У спортивному протистоянні золото здобув і 15-річний Владислав Яровенко, що змагався у категорії 65 кілограмів. На відміну від Олесі, це вже не перша нагорода в доробку спортсмена і участь у турнірах всеукраїнського масштабу. Рукопашним боєм хлопець займається близько 5 років, завжди бере участь у змаганнях і привозить медалі. У нинішньому чемпіонаті у власних силах не сумнівався, адже ретельно готувався ще з часів карантину. Готувався приблизно 5-6 тренувань на тиждень. За тиждень до змагань почалися тренування по 2 рази на день. Не можна ж було в залі тренуватися, і все таке приходилося самому бігати на вулиці, там крос, турники всякі. Брусі. Не лише першість, а й безцінний досвід отримав від участі у поєдинках і чернігівець Дмитро Іллєнко, який боровся у категорії 45 кілограмів і посів одразу 2 місця. У мене було 2 категорії. Був семіконтакт, це коли ти вдарив по супернику, там мені дуже обійшлось легко. У мене були суперники дуже повільні. І був дозований контакт. Це без зупинки. Це мені обійшлось дуже складно, бо суперники були набагато важчі за мене. Тому я один бій переміг, а другий приграв. Я зайняв так перше і третє місце. Результатами своїх вихованців тренери задоволені. Кажуть, відчувають неймовірну радість та гордість за спортсменів. І хоча рік був дуже складним для спорту, карантинні обмеження не дозволяли в повному обсязі реалізувати всі плани. У них це вийшло. На канікули рукопашники йти не збираються. Будуть ретельно готуватися до наступних змагань, що розпочнуться вже з вересня цього року. У планах заявити про себе за межами країни. Для того прикладатимуть максимум зусиль.